тут знали, тому що він був. Ти мені скажи, а у нас там скільки де? Оце ви можете звідки покривати, звідки тут робити капітальний ремонт. Ну, скільки ви тут посила, де ми піднялися. Ну давайте ви працюйте, я поїду далі, зараз туди вернуть. Добре, добре. Та в нас тендері. У нас же він з того скасований. Ви ж поїздили туди на рахунок. Там вони брали договір на те, у нас же там теж наші люди. Розумієш, ото громада Візірська. Так. І там немає, там є таке місце, де треба обов'язково засипати. Ситуацію дорогами я знав, тому що я тут вже був не один раз, а я просто приїхав подивитися, тому що тут йдуть такі ремонти, хоч способом, скажімо, що допомагає нам порт. Я дуже вдячний керівництву порту Олександру Олександровичу, директору, тому що на моє прохання, та не тільки на моє прохання, він сам розумів, що тут треба зробити, тому що тут живуть люди, які працюють і на припортовому заводі, і в порту. Ну, зараз більш-менш зробили такі ремонти, щоб могли проходити автобуси, щоб більш-менш машини могли проходити, тому що треба буде і людей на роботу возити, і дітей в школу. І справа йде до весни, тут люди будуть на дачі їхати. Ну, більш-менш зробили, щоб проїзд вже є. Ну, роботи ще продовжуються. Машини возять там щебень, ну, такі, для того, щоб зробити тверде покриття. Але це, скажімо так, це все тимчасово. Все тимчасово, тому що я ще раз запевнився в тому, що треба робити капітальний ремонт цієї дороги. Але, на жаль, нам сьогодні, скажімо, не дають дозвіл на капітальний ремонт обласна державна адміністрація, тому що вважають, що це великі кошти, що так, кошти – це більше 50 мільйонів. І під час війни дорогу робити не на часі, скажімо так. Але зараз ми відпрацюємо з нашими фахівцями питання щодо, щоб цей проєкт, який в нас вже є, щоб ми його розбили по частям і виділили там не 50 мільйонів умовно, а може там 20-30 мільйонів, може достатньо буде 25 мільйонів для того, щоб ми могли ці зробити дорогу, але дорогу треба робити капітально. Капітальний ремонт, інакше це просто витрачені кошти, які практично нічого не дадуть. Якщо ми не зробимо капітальний ремонт, треба від води робити, тому що латки ставити, тому що інакше з цього нічого не вийде.
Тому зараз, я думаю, що за цю неділю ми відпрацюємо питання щодо можливості робити капітальний ремонт, але по частинам. Там, може, в цьому році частину, в слідуючому році частину. Тому що другого виходу я не бачу. В обласній державній адміністрації, от завтра я буду також на нараді там, і я знову ж буду піднімати це питання. Листи ми писали, але ми просили, щоб нам дали дозвіл на капітальний ремонт, але ми отримали тільки на текущий ремонт. Тому будемо надіятися ж таки, що нам дадуть дозвіл на це. Домовлено, що 9 машин прийде, зараз я бачу 3 машини. Скільки буде, та хоч 2, 3, 5 машин. Я дуже вдячний керівництву, що вони виділяють таку техніку. Це ж кошти, це і там грейдери, і машини, які возять сьогодні цей груз. Це затрати, це великі затрати, і порт йде на це для того, щоб допомогти цим людям, які тут живуть. 3 роки ми говоримо про цю дорогу. Ровно 3 роки ще до війни обсуждали, як це краще зробити. Ви ж знаєте, що тут не було дороги, треба було її шукати. А як тільки почалася війна, у нас Кашари стали ще тим центром, де люди ховалися вже від війни. І треба було робити дуже швидко дорогу для того, щоб люди могли, ну, щоб їх не закрити геть від цивілізації, щоб можна було сюди приїхати і назад уїхати. І ми про це говорили, пророблена дуже велика робота. Знаєте, коли люди не знають, я сама цього раніше не знала, що треба довго сильно йти до цього. Це треба було знайти цю дорогу, потім подати на суди, що вона нечийна, іменно наша, і тепер можна вже робити на неї документацію, вона вже громади Южнінської, а тепер її треба ремонтувати. Хотілося б зробити її геть, ну, з самого початку, от, засипати і зробити її так, щоб вона вже служила на багато років. Опять, ми впираємося на те, що у нас війна. У нас війна, не виділяються такі кошти, бо у нас саме зараз ми всі працюємо на те, щоб у нас була побіда, і всі ми на це працюємо. Ходили до мера, говорили з мером, мер напряму зв'язався з директором порту Південний, і порт Південний, от, вони нам допомагають, це дуже добре. Ви бачите, скільки машин вже сюди засипали, машини дуже великі. Оцей щебінь, воно все засипається ці ями. Тепер можуть вже їздити хоча б автобуси, можуть їхати машини. Бо у нас було таке, що автобус застряв, вже не їде, і казали нам, що все, ми сюди їхати не будемо. І люди просто лишаються, нікуди не виїхати, ну, закриті. А тепер, от я сьогодні тільки що з мером говорила, що нам дозволили робити поточний ремонт. Я вже кажу, ми вже й Богу молилися, що ми тільки не говорили, але нам дозволили. Ви сьогодні бачили того листа. Тепер, я тільки що з Сашою спілкувалася, говорю, Саша, а як ми швидко почнемо, бо мені хочеться дуже швидко. Ну, опять же, це буде обсуждатися на сесії, сесія у нас буде в наступному місяці. Я думаю, депутати це все підтримують, бо ну, ми ж для людей робимо. Поточний ремонт, ну, все, що зможемо, то робимо. З нашої сторони, от ми, і я про себе зараз кажу, що я ходила, писала, говорила, і всім ми говорили про те, як нам сильно потрібна ця дорога. І я кажу, нас послухали, нас почули, і слава Богу, робимо. Великими, звісно, зусиллями, але ми її робимо. Депутатські звернення я писала одне, друге, на Дмитрія Валерійовича я писала, на самого мера я писала. І завжди ми говорили про те, наскільки нам потрібна ця дорога. Я приводила, ми знімали, їздили, показували, що з самого початку думали, може ми якось тут своїми силами, але зараз, ви знаєте, які у людей пенсії, і в нас люди сиділи без зарплати, і, вірите, навіть з кожної сім'ї, щоб здали якусь копійку, це дуже тяжко, дуже тяжко. То я думаю, то, що зараз робиться, це був самий вірний виход з цього всього положення. І тут скільки цих ям, скільки де треба буде позасипати, бо я не знаю, наскільки це буде держатися, розумієте? А нам треба це все удержати, бо це великі гроші. Це великі гроші, які нам виділив порт і поміг своїм. Бо тут ж дуже багато портовчан, пенсіонер порта, заводчан.
І просто жителі міста Южного, так мало того, що я вам ще хочу сказати, у нас зараз сюди поприїжджали і ті, от лівий берег, да, Херсона, люди повиїжджали. Повиїжджали і тут на дачах вони разом з дітьми. Скільки машин вже засипало щебенем від порту Південь? Дивіться, я знаю, що оце тут було з самого початку 7. Це саме було перше 7. Потім поїхали ще 4. Весь літній сезон у нас і зараз проживають. У нас більшість зараз людей проживає, бо ви бачите оці взриви, де що летить. І люди бояться на етажах залишатися, вони їдуть сюди. А чого поверталися, бо тут платити отоплення і там платити, їм це коштує грошей. А літом оце тільки зараз відключать отоплення, вони будуть всі тут. Всі будуть тут. І це, я ж кажу, що це наша дорога життя, так що треба її робити обов'язково. Це саме проблема. Ділянка, ми вже минулого разу її підсипали перший раз, це вже у нас третій виїзд, скажімо так, третій раз порт надає техніку та сипучий матеріал. І ось після першого разу вже там виникли нові невеликі ями, пов'язані саме з тим, що опади вимивають. Підсипали ще раз, але це тимчасова міра, тому що треба зробити правильне водовідведення, тоді не буде застаюватися вода і не буде постійно вимиватися, образовуватися нові ями. Ну, там була колись лавова каналізація, але її хтось забетонував. Тобто люди, яким вона мішала, заважала, вони забетонували, тому саме мають тепер там озеро. І всі ці проблеми – це вони штучно скоєні людьми. Була інформація, що на цій комісії «Прозорість та підзвітність» дали добро на проведення саме поточного ремонту цієї дороги. Зараз ми будемо визначати, це поточний ремонт проводить балансоутримувач, у нас це комунальне підприємство «Узбережжя», але так вже ми вже приймаємо, управління комунального будівництва приймає участь у саме у плануванні робіт, у організації разом з портом Південний цих робіт, тому вже ми знаємо, які проблеми і що саме треба насамперед виробити. Тобто буде розроблений план, будуть робитися поточний ремонт саме таких ділянок, де багато невеликих ям, які неможливо з цією крупною технікою спланувати. Тому що ми будемо просто робити усюди пагорби, які потім будуть створювати в нові лужі саме разом. Це будуть такі от клаптики, от так як ми бачимо, це засипано, так з асфальтом будуть? Так, да, ось примірно такі, да. Відповідно до кожної ями, в неї свої розміри, будемо дивитися і будемо робити ямочний ремонт, так. А ось саме щодо вирішення питання з водовідведенням, це треба подивитися та, мабуть, переробити проєкт, виділити саме окрему частину цієї ділянки, щоб зробити там повністю нове асфальтне покриття та саме водовідведення, яке в нас передбачено проєктом. І тому це не буде, ми не будемо казати про повний ремонт дороги, але ніби великої ділянки з водовідведенням, що в свою чергу зменшить суму та, я думаю, навантаження на цей об'єкт, скажімо так. Ця ділянка буде зроблена окремо, то вже коли ми будемо мати можливість провести роботи, капітальний ремонт цієї дороги, ми зробимо переоцінку і виконані роботи раніше будуть відмінусовані. А ось ці поточні роботи треба заново якийсь робити проєкт, чи це просто зміна? Ні, поточний ремонт це тільки зміна програми. Це на ближчу сесію, коли воно буде необхідно, щоб балансоутримувач підготував запит, обґрунтування. Там технічні документи, що це його дорога, балансову довідку, техпаспорт надав, зробив якусь схему, саме в яких ділянках він хоче робити поточний ремонт. Це все виноситься на депутатські комісії профільні, на бюджетно на виділення коштів. Якщо сесія голосує, то це буде тендер, тому що це буде велика сума. Тут не одна ямка, їх дуже багато маленьких. І після цього виконання робіт. Що це десь можливо у квітні? Я так чув, що планується сесія у березні. Приступити до роботи. Да. Ні, це у березні попросять на сесії кошти, після цього проведуть тендер, це ще десь 20-30 днів, тобто ще місяць, і тобто десь квітень.